А наш наступний сюжет про людей, які зуби з'їли на окопних свічках. Ця річ конче потрібна була в перші дні повномасштабного вторгнення. На вагу золота вона і зараз. Хтось світильця виготовляє просто у себе на кухні і самотужки збирає всю сировину для цього. Вони ж виготовили вже понад 40 тисяч пальників. Координаційний штаб волонтерів Дніпра робити свічки почав з перших днів війни. Невеличкі приміщення перетворили на справжній міні-заводик. Їх зробити окопну свічку правильно, аби та і горіла довго, і ефективною була. Дивіться далі. У невеличкій кімнаті кипить робота. Тут всі працюють як єдиний механізм. Процес виготовлення окопної свічки йде конвеєром. Все, що треба – це банки, картон та парафін. Спочатку нарізають заготовки. Далі свічку формують. Ми робимо ось таку гармошку, щоб середина пальника була заповнена. І згортаємо ось так ось травликом. І додаємо фітільки, щоб вони були рівномірно. На одну заготовку потрібно приблизно 4 фітілька. У виробництві, кажуть волонтери, нічого складного. Зробити окопну свічку може навіть дитина. Головне – дотримуватись технології. Оце у мене в руках приклад того, як робити не треба. Тут набагато накручено картона. Парафіну майже немає. Плюс воно дуже високо стоїть за над баночкою. Воно має бути на сантиметр нижче, ніж баночка. Картон. А от ще, наприклад, момент того, що я не розумію, що це робилось. Тобто люди просто, напевно, картон склали. А доставити таку банку на передову – це є жах. Це зараз свічкарів наче бджілок, а починалося все з одного пана Юрія. Розпочали робити ми їх 27 лютого того року. Це було на подвір'ї нашого будинку з дружиною і дітьми. І вже з 10 березня ми працюємо в штабі на цій локації, і з того початку почалася, скажімо так, наша команда. Команда – це донедавна абсолютно незнайомі люди. Працюють і дніпряни. Я художник, я творча людина. І я шукав оце в перші тижні, дні війни такої повномасштабної, як себе долучити. Обзвонював різні варіанти, і водієм хотів, і туди, і туди, і туди. Якось не складалося. А потім побачив оголошення, прийшов, і так вийшло, що це був перший день. Воно започатковувалося, зароджувалося. Тут же був і майстер-клас. Бачу відгуки, бачу, що треба. Є відео хлопців, вони дякують. Ну, це просто мотивує на 100%. Долучаються і переселенці, та навіть їх чотирилапі друзі. Це наш пес. Приїхав разом з нами. Улюбленець цього волонтерського центру. Ходить кожного дня з нами, допомагає робити, підіймає людям настрій. Так що це наш помічник. За знайомством, картон вже нарізали та склали, фітіль теж є. Час заливати баночки. Хтось варить глінтвейн, чаї, а у нас тут такий свій коктейль зі свічок. Секрет виробництва, аби парафін просочив картон, тоді свічка буде горіти довго. Парафіну тут, мабуть, літрів на 20 вийде, і ми зможемо залити свічок під 50. Це маленька свічечка, бо тут маленька баночка. А ще є у нас баночки, вони отакі, і трошки більші за діаметром. Манікюр не зіпсувався у вас? Ні, все добре, я до манікюру так, не дуже ставилися в плані. Мені не шкода, особливо, коли це така дуже важлива справа. За майже рік виробництва свічкарі благодійного фонду ТАПС вже передали понад 40 тисяч пальників військовим. Цього свічок 300 штук. О, гуд. Завдяки тому, що ми робимо масово, то в нас запити дуже великі. Тобто це 2000 штук йде за раз. На цьому я хочу закцентувати увагу військових, волонтерів, щоб вони зверталися до благодійного фонду ТАПС, і ми будемо допомагати. Тобто через заявку від командира ця вся продукція виписується, і ми маємо можливість допомагати. Свою роботу бджілки-волонтери, кажуть, продовжуватимуть до перемоги. Наразі кожен має десь щось вносити, навіть якщо це маленький внесок, але якщо це буде робити вся країна, то це тільки пришвидшить нашу перемогу. Одна свічка, вона буде горіти не дуже довго, а ось така свічка, на яку ви можете витратити лише 5-10 хвилин, вона буде зігрівати наших воїнів цілих 3 години. Ольга Величко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».